Well, I have come back to Чернігів, to beautiful Чернігів, today to actually launch a project which is called Build Back Bio. First production line from a Dutch company passed the border yesterday, and with 3 production lines we are going to build at least 450 houses in Ukraine, and we want to start right here in Novosilivka, near Чернігів. Це ми будемо зводити будинки, такі, як ви бачите на екрані. Вони перші в Україні зайшли в нашу громаду. Перші 5 будинків вони побудували, здали в експлуатацію. Це 4 будиночки в селі Новоселівка і 1 будинок в селі Товстоліс. На сьогоднішній день 2 проєкти із соломи і коноплі у 2 господарствах села Новоселівки на стадії завершення. Чернігівський район зазнав значних руйнувань з початку повномасштабного вторгнення. Дуже багато людей втратили домівки. Саме тому проекти, які покликані відбудовувати, будувати нове житло, надзвичайно важливі і дуже актуальні для нас.